Продавали українських немовлят іноземцям. Організаторами стали керівники медичних клінік Харкова та Києва. Банду викрили та деяких людей вже навіть затримали. Поліція та прокуратура вийшли на брифінг із деталями. Наш Віталій Зелевський слухав його. Він з нами на зв'язку. Віталію, розкажи, що відомо. Віталіку, вітаю. Правоохоронці викрили 12 людей, які продавали немовлят за кордон. Попередньо відомо про 8 дітей, яких незаконно вивезли з України. Організаторами цієї масштабної схеми стали керівники приватних клінік Харкова та Києва. Серед спільників – менеджер, перекладач, медичний персонал, а також адвокат. Згідно їх домовленостей, сурогатна матір мала після народження дитини надавала дозвіл на переміщення немовляти за кордон та згоду на подальше отримання дитиною громадянства іншої країни. А от у разі незгоди ці учасники схеми також могли вдатися до залякування та погроз. На даний час всім учасникам групи повідомили про підозру, а також 5 осіб вже затримали. Далі пряма мова. Один з організаторів, керівник відповідної клініки, у минулому працівник правоохоронного органу, за розподілом обов'язків, коли він працював у 2010-2013 роках, відповідав за боротьбу з організованою злочинністю та протидію торгівлі людьми. 10 років тому він боровся з цим, на теперішній час він це вирішив очолювати. Учасники групи підшукували не тільки клієнтів, але й власне жінок, які в подальшому через різні обставини погоджувалися стати сурогатними матерями для іноземців. За це їм пропонували близько 12 000 євро. Але всі деталі жінкам, звісно, що учасники цієї злочинної організації не повідомляли. Також вони укладали фіктивні договори і здійснювали такий контроль за розподілом коштів і ходом перебігу вагітності. Також правоохоронці перевіряють інформацію, бо учасники цієї схеми могли вивезти з України ще 40 дітей. Учасникам цієї злочинної групи загрожує до 15 років позбавлення волі. Ну і також будуть намагатися дізнатися, де зараз ці діти, щонайменше 8 дітей, яких вже продали за кордон. І будуть намагатися повернути до України. Тож, Віталіку, на цьому в мене все. Передаю слово тобі. Дякую, Віталій, за інформацію. Віталій Зелецький, наш колега, розповів про новий скандал, який вибухнув в Україні, пов'язаний з сурогатним материнством. Тепер правоохоронці намагаються повернути вивезених дітей з України назад. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Чекаємо наступну гостю. Це буде Катерина Рашевська. Якраз продовжуємо обговорювати тему дітей, їхнього вивезення з України. Дочекайтеся обов'язково і будьте з п'ятим, тому що далі буде неймовірно цікаво. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!